Доброго дня, з вами компанія TechFarming. Сьогодні ми запускаємо тестову версію контролера виливу. Як бачите, в нас норма стоїть. Монітор показує, що на ній 3, 6, 15 і 16. Як бачимо, у нас 3, 6 і в кінці. Зараз ми проводимо запуск, як бачите, стоять наші робочі органи. Тут у нас все просто. Кран, заправка, фільтр. У нас на YouTube є відео про ці карени, ссылка в описі буде, посилання на нього. Так, зараз ми підкинемо. Покачать попробуємо. Так, тиск у нас. Два. Як бачите, додали норму, у нас великі шайби стоять. Так, 150 літрів, зараз нас збавимо, 130 поставимо, покажу. У нас 15 і 6 не вистачає потоку, щоб відкрити. Зараз підкидемо інші шайби. Бачите, 137. Підтягували, то підкулювали. Зараз ще цей запустимо.